Я хочу побачити вбивцю своєї мами. Якщо він це зробив, він має сидіти довічно. Я зайшла в Телеграм і все побачила. Новиною в Телеграмі? Так, новину в Телеграмі. І це було дуже тяжко. Основне наше завдання – це, що мова має значення і мова – це зброя. Вітаю вас на YouTube-каналі «Говорить Великий Львів». Я не робитиму довго вступу, це формат інтерв'ю. І в нашій студії Софія Особа, донька Ірини Фаріон. Слава Україні! Героям слава, Софія! Софія Особа, донька Ірини Фаріон, дружина військовослужбовця Національної гвардії України, 34 роки, виховує двох дітей. Я все-таки зроблю такий лише коротку ремарку для нашої аудиторії, бо важливо нагадати, думаю, що багато хто знає, але все ж, можливо, будуть дивитися ті, хто не знає, що Ірина Фаріон була частою гостею проекту «Говорить Великий Львів». Фактично, з першого дня існування цієї програми вона була важливою гостею, тому що вона говорила фундаментальні речі, які дуже важливо було чути українцям. Пізніше вона подала ідею робити свій проект «Ген українців». В неї була назва, була чітка ідея, усвідомлення того, що вона хоче розповідати в цих програмах. І ми зразу погодились на це, тому що відмовляти, коли людина хоче робити такий контент, просвітницький контент, це однозначно було для нас, що так. І з кінця 2019 року дотепер вона ці програми в нас записувала, ось тут, в цій студії, де ти зараз з нами. Для аудиторії скажу, що з Софією ми теж знайомі давно. Я не можу сказати, що ми були близькі, але ми спілкуємось на «ти», і в цій розмові ми теж будемо на «ти». Тут не буде, знаєте, і не очікуйте, що тут будуть якісь гострі запитання. Це не та розмова. І в принципі, це не місце і не час. Від смерті Ірини Фаріон минуло менше тижня, 6 днів. І це дуже відкрита рана, яка болить мені, і я можу лише припускати, і лише на дуже невеликий відсоток припускати, як болить Софії. Тому я постараюся бути дуже обережною, а Софія буде відвертою настільки, наскільки тобі буде комфортно. Я все-таки би хотіла розпочати з того, що ми зараз пишемо це 25 липня 2024 року, коли сьогодні ми дізналися про те, нам заявив міністр внутрішніх справ, що вони спіймали виконавця цього жорстокого вбивства. Це 18-річний юнак, його затримали в Дніпрі, його нібито везуть до Львова і тут будуть обирати запобіжний захід. Що ти відчула, коли побачила його ось цю фотографію, яку вже зараз розповсюджують? Що ти взагалі відчуваєш, коли от читаєш зараз цю інформацію про нього? Що я відчула? Я йшла площі Ринок, я це прочитала. І в мене був мороз по шкірі. Я відчула злість. Я відчула, що я хочу його побачити. Наживо? Наживо. Я хочу йому подивитися в очі. Я його хочу запитати, для чого ти це зробив? Хто тебе замовив це зробити? Скажи мені, що він мені сказав. Тобто я хочу його побачити. Тобто я хочу побачити вбивцю своєї мами. Хочу побачити вбивцю маминих внуків Еви та Дмитра. Вони підростуть, і я впевнена, що вони будуть мене питати. Мама, а ти його бачила? Ти з ним говорила? Тому перше, коли я про це дізналася сьогодні, був мороз і лють. Не було страху жодного. Звичайно, що всі органи працюють, роблять все можливе. І ми сподіваємося, що він понесе належне покарання, якщо це він, якщо його провину якщо доведуть. Якщо він це зробив, він має сидіти довічно. Ну і, звісно, важливо, щоб вони працювали в тому напрямку, щоб з'ясувати, хто ж замовив це. Так. Тому що повірити, що він сам собі придумав зробити ось такий злочин. Ну і зараз вже журналісти насправді почали публікувати і досліджувати його соцмережі, зокрема Телеграм. Вони побачили, що він мав
принаймні дописи, він про це писав цією організацією, яка вчора нібито взяла на себе відповідальність за це вбивство. Я не знаю, ми не будемо на цьому довго зупинятися, тому що хай в цьому правоохоронці розбираються, але ми зі свого боку лише скажемо те, що ми будемо стежити за тим, як вони будуть цю справу розслідувати і чи вдасться їм вийти на замовника, на чіткого замовника. Я думаю, їм вдасться, бо мама з неба все бачить, і вона їм допоможе знайти вбивцю і замовників всіх. Вони всі понесуть покарання. І їм це буде відбиватися, всім замовникам, виконавцю, все життя. Ми сьогодні будемо говорити про маму твою, про Ірину Фаріон, а також про тебе. Тому що твоя промова на цвинтарі перед десятками тисяч людей, над домовиною мами, вона насправді всіх вразила те, що ти говорила, як ти говорила. І, в принципі, спостерігаючи за тобою в ці дні, а я була і в лікарні, коли ти... Ну, фактично, на твоїх руках мама померла. Ти трималася дуже стійко. Це не було якихось жодних істерик. А якщо б навіть були істерики, то це теж абсолютно нормально. Це була б абсолютно нормальна реакція. Але ти приймала чіткі рішення. Ти брала на себе відповідальність. І оця промова, вона була дуже чіткою. Тому що я можу собі уявити, наскільки могло бути складно говорити там. Як ти собі це пояснюєш? Тому що ти раніше не була публічною людиною. Ти не виступала перед такою публікою. Як я собі це пояснюю? Мама, як ти знаєш, Наталі, померла в п'ятницю в лікарні. Ми з тобою були там до пізнього вечора. Ти все бачила, в якому вона була стані. Я тоді, коли приїхала до хати, я не спала взагалі. І я хотіла це написати. І воно просто лилось. Щодо промови на похороні, звичайно, я ніколи не виступала публічно на будь-яких заходах, пов'язаних з культурною, політичною діяльністю і так далі. Але тоді, коли я виступила, я відчула, коли я говорю цю промову в мікрофон, що вона, мама, сиділа десь в серці і мені допомагала триматися. Бо вона, розумієш, вона завжди казала, ти не маєш плакати при всіх, ти маєш бути сильна, ти маєш відповідати за свої вчинки. Можеш поплакати собі вдома. Тому я трималась. І оцю силу саме на похороні і зараз вона дає мені. Страху нема ні перед чим вже, розумієш? Все, що могли, вони зробили. Чи відчуваєш ти себе зараз в безпеці? Чи переживаєш ти за своїх дітей? Тому що це теж, знаєш, на нас всіх, як би ми не хотіли ось цю сміливість, це безстрашність відчувати, тому що боятися це дуже погано, з цим страхом важко жити. Але все ж я розумію ці всі обставини. З тобою зараз є охорона. Ти знаєш, зі мною не тільки є охорона, зі мною є багато добрих, щирих людей. Зі мною є така неймовірна кількість людей, які мені допомагають. Мені не страшно, зі мною є чоловік. Зі мною є діти. Я не боюсь. Мене настільки підтримала неймовірна кількість людей на роботі. Депутати місцевих, обласних рад, всі. Просто чужі люди підходили і підтримували. Скільки вони нових ідей дали для продовження маминої справи. Мені не страшно ходити. Бо я знаю, що вона поряд. Вона не дасть, що щось зі мною сталося. Вона просто цього не зможе. Це цього не відбудеться. Одне з питань, яке звучало просто і на прощанні з нею, напередодні похорону, і на похороні, ми це чули від людей. Чому в Ірини Фаріон не було охорони? Чому з нею нікому не було поруч? Чому в цей момент вона була одна? Ми зараз до цього моменту ще повернемось, але от чи боялась вона за своє життя? Чи говорила вона щось про те, що, ну, можливо б добре було мати цю охорону, яка б трохи
була поруч з нею? Дивись, у цій промові, що я казала, на все Божа воля. Все, оце вона говорила. Вона не боялась. Вона завжди, коли йшла, вона не боялася, вона не оглядалася. Але оці останні тиждень вона мені писала, чи ти вдома позакривала вікна, чи ти позакривала двері. Вона мені кожного дня писала, де ти? Ти вдома. На наступний день то саме. Тобто це продовжувалося оцей останній тиждень. Раніше вона мені такого не писала. Тобто вона мені завжди зранку це писала, хоча вона любила поспати, тому що вночі вона працювала і любила довше поспати. Тому це мене дуже здивувало, що вона постійно питала, чи я вдома. А так якогось страху вона не мала. Повернімося до того страшного моменту. Як ти дізналася про те, що в маму стріляли? Я забирала малого садка своєю малою. У мене був 5% на телефоні, розряджений майже. Йшли ми в магазин купити продукти, бо ми мали їхати на море і зняти гроші. І мені телефонують і кажуть, як ви можете це, ну, чому ви можете щось коментувати. А я, здається, вибила, бо я щось не зрозуміла, що я маю коментувати. Тоді подзвонив Любомир Мельничук, і я в якийсь момент пропустила його дзвінок. І вже пізніше я зайшла в Телеграм і все побачила. Новиною в Телеграмі. Так, новину в Телеграмі, і це було дуже тяжко, бо я розуміла, що я маю біля себе, Наталь, двох малих дітей, яких мені ще треба машиною відвезти до хати, бо я одна, бо чоловік ще не вернувся з Слов'янська. Він на війні захищає тих всіх нас, які борються теж тут за незалежну країну. І коли я стояла, мене просто всю трясло, ну, я не могла. Всю трясло, сльози, звичайно. І Ева моя каже, мама, а щось з татом сталося? Тобто малої дитини, якій тільки 7 років, вона розуміє відразу, що щось не так. Я кажу, ні, Воня, з бабусею, бабуся в лікарні. Тому я їм кажу, ми зараз мусимо спокійно дійти до машини. Вони малі все зрозуміли. Вони мене нічого. Як я дійшла до машини, я цього взагалі не пам'ятаю. Я просто не знала, що робити. Ми дійшли, і я їм тоді ми сіли в машину, і я кажу: ми з вами не поїдемо на море, бабуся в лікарні. Я вас попрошу, коли ми будемо в машині, будьте тихенько. Вони, знаєте, як діти люблять питати: мама, я так хочу море, а чому не можна? Ти обіцяла, а ми все купили. Вони цього не питали. Вони все зрозуміли. І я просто на автоматі поїхала до хати. Далі, звичайно, вже мене набрали, і ми поїхали в лікарню. Це було страшно. Що ти відчувала в лікарні вже, коли лікарі сказали, що шансів нема? Що я відчувала? Я відчувала, що життя, ну щось в мене просто вирвали все зсередини. Це я відчувала. І відчувала, що не завжди близькі люди, яких ти знаєш все життя, можуть бути поруч з тобою в ці моменти. Це можуть бути люди, які ти з ними спілкувалася недовго. Тобто, оце було в мене відчуття. Ну, насправді, це було дуже важко. Але я просто не могла плакати. Але коли... Але ти плакала.
Але я плакала. Але коли лікарі сказали, що ви можете зайти в реанімацію, коли її вже робили пульс серця, чи як це правильно сказати, то вони мені, лікар каже, ну ви не можете зайти, бо ви цього не витримаєте. Я кажу, як я не витримаю? Ну ви впадете там. Я кажу, я не впаду. Ну і все, вони мене пустили. І розумієш, насправді лікарі робили все можливе. Просто все. Але ця травма, цей постріл, він був несумісний з життям. Мама би ніколи не хотіла залишитися квіткою, яка нічого не робить, а просто спить і лежить. Вона би хотіла працювати, а така травма шансів не дає. Тобто цей покидьок, який це зробив, він мав план зробити так, щоб це було кінець. Що вона на місці загинула. Тобто диво, що її серце ще так довго трималося, його підтримували. Лікарі казали, що в неї було дуже сильне серце. Тому воно трималося. Вона померла ще тоді, коли лежала. Так? Це просто билося серце і кров по судинах. Все. Але розумієш, Наталь, коли ми тоді вийшли, то ж лікарі всі плакали. Це ж не тільки мій біль. Це був біль всіх. Не насправді вони плакали, їм було важко. Вони робили все. Просто все. А як місто підтримало, скільки вони всього зробили. Свобода. Допомогли. Тобто всі робили все можливе. Все. Це насправді дуже так страшно і дивовижно про те, що ніхто не знає, де він буде помирати, при яких обставинах, і хто буде поруч біля тебе в ці останні твої, взагалі, секунди твого життя, хвилини. А це все, воно виглядало так, знаєш, ну, як в якомусь фільмі, але дуже такому страшному фільмі і драматичному. Так, ти права. Це, як зараз я собі отак сижу, і я думаю, що це якийсь фільм жахів. Просто нескінченним потоком. Але найгірше, що це сталося в білий день. Це сталося в день, коли тепло на дворі, літо. Всі сусіди на вулиці. Діти гуляють на дитячих майданчиках, там, де він сидів на тій лавці, діти біля майданчика. І ніхто не викликав поліцію, що сидить підозрілий чоловік. Вони аж зараз зрозуміли, що він був дивний якийсь. А що ви робили до того? Може, це педофіл би вбив ваших дітей? А ви просто дивилися на нього? Це мама завжди казала, що багато хто з українців має досі страх. Страх перед всім, перед ворогом, перед тим щось комусь допомогти чи сказати. Але вони всі його бачили. І нічого не сказали поліції. Цей чоловік сидів на лавці 2 тижні. Він був без телефона, без води, без їжі. Мама його проходила 17-18 числа біля лавки. І він нічого не зробив. Він очікував момент. Розумієш? І це найгірше. Бо байдужість людей вбиває інших людей. Це треба всім пам'ятати. Це, напевно, так, як і у війську, так і в тилу. До тебе вже прийшло усвідомлення, що її нема? Тому що дуже багато хто пише про те, що переглядають її програми, дивляться, що вона говорила в Ютубі. Дехто взагалі для себе вперше або по-новому відкриває кожне її слово. Бо в неї дуже великий доробок. Ми взагалі з нашими колегами говорили про те, що вона, мабуть, єдиний громадський діяч такого рівня, хто має стільки всього на Ютубі, от весь цей матеріал, який вона назбирала. В сучасному світі це дуже важливо. Але усвідомити, що от, тобто ми не так часто її бачили, як ти це сприймаєш? Розумієш, я не можу ще відчувати, що її нема,
Бо я не маю часу про це думати. Я не маю часу побути наодинці. Я можу піти в ванну, наприклад, сьогодні пішла, і поревіти там. Я не хочу, щоб діти питали, чи ти плачеш. Я не маю часу плакати поки. Але я хочу бути сама в її хаті на масарик. Хочу піти сама на цвинтар, але поки я цього зробити не можу. Бо там йдуть люди, які зрозуміли, коли людину втрачаєш, тоді її більше цінуєш. Тоді її подвиг ти ставиш, що це була героїня українського націоналізму, захисниця української мови. Як діти зараз це сприймають? Як ти їм потім сказала, що бабуся таки померла? Як я сказала, що бабуся померла, я в суботу Дмитрик спустився. Як ти з лікарні приїхала? Там. І каже, а де бабуся? Каже, Дмитрик, бабусі нема. Вона померла? Я кажу, так. Він плакав. Я кажу, Дмитрик, але пам'ятай, що вона завжди житиме отут, в твоєму серці. І як колись сказали, мені мама колись сказала, що є ангелик на плечі, який буде тебе завжди оберігати. І він ще малесенький, він це якось по-своєму зрозумів. Потім я мала сказати це Еві, але Ева, їй 7, і вона, в мене таке враження, вона така, як мама. Вона дуже сильна, і коли я їй це сказала, в неї просто отут пішла маленька сльоза. І вона написала такий не вірш, а про бабусю свої думки. І я це взяла, і я би хотіла зачитати. Бабуся, ти будеш найкращою у цілісінькому світі і найгарнішою, талановитою. Ти була чарівна. Ти для нас, як тюльпанчик, навколо гаю. Ми тобою пишаємось, ти неймовірна у цілісінькому світі. І намалювала ось таке сердечко. Це ми сиділи в мамині улюбленому кафе. І вона в своїй малесенькій голівенці написала, що ти як тюльпанчик навколо гаю. Тому це мамі... Так, це дуже гарно. Дуже і це... Розумієш, це дуже цінно. І останнє, Ева була в мене в таборі мистецькому і принесла до хати вазонок. І мама каже, Евонька, його треба пересадити, бо він зів'яне. Ева каже, та бабуся, ти він не зів'яне. Мені казали, що не можна його поки пересаджувати. І мама якось зівмовила і пересадила. Тобто вона пересадила квітку Еви, яку вона садила. А Ева бабусю порівняла з тюльпанчиком. Тому це дуже важливо, такі моменти, вони пам'ятаються і цінуються. Ну, вони все життя будуть її пам'ятати і нести далі те, що вона робила, і це... І виростуть точно не незвичайними людьми, я в цьому переконана, бо на такій базі це просто інакше не може бути. Ми всі, хто застежив за Іриною Дмитрівною Фаріон в соцмережах, бачили ці відео, які вона записувала із Евою, з Дмитриком, тобто вона була з ними близька, вона справді тішилась з ними, це було помітно ось на тих відео. Ти розумієш, ми зібралися з родиною, і кожен згадував щось про неї. Коліжанка їй згадала, що Іринка ніколи не готувала, бо не мала часу. А раз Іринка каже, я приготувала тортик. Йдемо попробуємо. Вона прийшла, а на столі тортик перемащений шоколадом. А в п'ятницю, в останній тиждень перед її загибелью, вона забрала Дмитрика з садка, де Дмитрик в садочку саме готував цей тортик з дітками. Це також певний символізм. Так само у нас на подвір'ї... Це був вафельний торт, розповідала. Такі андрути. Пішінгер, як в цукерні люблять називати. Або андрути, так. Андрути. Вона його любила, дуже любила, так.
дуже любила, і це було дуже зворушливо. І таке було відчуття, що вона його попробувала, хоч вона завжди стежила за фігурою. Вона ніколи, ну, тільки салатики, для чого їсти солодке. Але деколи вона могла собі замовити. І не було тоді, коли ми її останній раз бачили, якогось відчуття. Угу. Але оце відчуття, що вона останній тиждень писала постійно, як ми, в неї воно було. Якась така тривога, ти її помічала? Якась була така тривога. І оце, що малі так стоїчно витримали прощання з нею, внесли оті портрети, вони взагалі, розумієш, вони не питали, чи довго. Взагалі. Мені, я теж це спостерігала. Вони, розумієш, діти маленькі, деколи бувають. Так. Ми гаряче, мам. Вони просто йшли. Вони віддали останню шану бабусі. І коли ми були, підійшли до трони, Дмитрик запитав, а куди бабусі стріляли? Угу. Де? Тобто Ева казала, а можна я її порухаю? Вони її не боялись. Угу. Вона для них завжди жива. Вона завжди для них їхній ангел-охоронець. Вона буде давати їм силу, так, як вона дає мені. Тому це дуже важка втрата, насправді. А яким було життя доньки Ірини Фаріон? Ти розділяла от її як маму і як особистість? Тому що, ну, ти вже доросла, ти бачила, як на неї реагує дуже багато людей, молоді, вони нею захоплюються, вони з нею хочуть спілкуватися, вони на презентаціях з нею фотографуються, вони пишуть їй коментарі. Ну, і, в принципі, ти б могла теж захоплюватись такою людиною, як вона, якби вона не була твоєю мамою. Я так припускаю, за твоїми поглядами і за твоїми переконаннями. Але вона була твоя мама. Як це, от, як для тебе це сприймалося? Звичайно, що я нею захоплювалася, але були моменти, коли я їй казала, спокійніше. Не треба так. Трошки треба спокійніше. Але вона завжди робила своє. Вона завжди робила те, що вона вважає за потрібне. І вона для мене, я вже казала, ген українців, скарб нації, велич особистості. Якщо говорити з точки зору величі, як Ірина Фаріон, мовознавця, політикині і так далі. Якщо проаналізувати, якою вона була мамою, бабусею, це дві різні людини. Вона добра, чуйна, купувала їм завжди подарунки, завжди заходила в дитячий магазин, все, що хочеш, вибирай. Готувала смачно. Тобто це мама моя, яка завжди дбала про мене. А тобі теж так в дитинстві купувала, що ти хочеш? Чи тоді були інші часи? В дитинстві, знаєш, були інші часи, але я пам'ятаю, ми завжди ходили в театр і потім на піцу. Ми завжди гуляли. Вона завжди кожного року їздила на море, бо вона вважала, що діти мають відпочити. Ну, але вона завжди була сильніша за мене. Вона завжди знала, що вона хоче. Вона ніколи не сумнівалася в тому, що вона робить. А в мене було, що я сумніваюся. А що буде? А як? Хто що скаже? А може не треба? А зараз, насправді, немає в мене сумніву жодного. У мене немає навіть жодного страху. Я би ніколи не прийшла на жодне інтерв'ю. Раніше? Раніше. Я би ніколи нічого не коментувала. Я би взагалі не виступила на такому, розумієш, похороні, де мільйони людей. Я би перед тим, море, як йти, я би боялася йти. А зараз цього страху нема. Навіть хоч би капулечку, мені деколи здається, може би трошки був той страх, а його нема. Є впевненість в тому, що вона мені допомагає, знаєш. Наша команда дуже захоплювалася її феноменальною пам'яттю завжди, тому що ми от буквально перед тим, як почали з тобою запис, оператор розказував, як вона одним дублем писала три програми підряд. Так. Тобто те, що вона була дуже працелюбною, я вже про це не раз згадувала, але це факт. Ми на неї рівнялися, тому що настільки
чітко підходити до своєї роботи. Ну, зрештою, вона не була б тим, ким вона була, і не мала б того, чого вона має, якби вона не була ось такою системною, працелюбною. Але пам'ять в неї справді була феноменальна, тому що вона говорила дати, цитати, вірші на пам'ять, просто цілими реченнями цитувала. І навіть журналісти перевіряли ось ці дати. Я один раз пам'ятаю, як наші журналісти просто загуглили, чи це правда, і для них це було ну щось неймовірне, як може це в голові вкладатися. Це був її дар, чи вона багато запам'ятовувала, от що ти могла спостерігати, як це сталося так? Вона, коли готувалась до передачі «Ген українців», вона обкладала себе мільйонами наукових статей про цю постать. Вона читала, тоді формувала відповідний свій перелік, про що вона хоче говорити. Це, звичайно, є феноменальна пам'ять, талант, але щоб бути талановитим, треба над собою працювати. Це кожен знає. Талант не дається тобі просто з неба, давай бери. Якщо ти не працюєш, то ти цього таланту мати не будеш. Вона працювала все життя. Вона готувалася до кожного гену так, ніби це якась докторська її дисертація. Це якась наукова конференція. Тобто це не було просто так, а там запишу. Вона готувалася, вона сиділа до ночі. Вона все опрацьовувала. Тобто це велика праця. Вона, мабуть, і до кожного інтерв'ю готувалась. Навіть приходячи до нас, проект «Говорить Великий Львів», вона говорила конкретні речі, які хотіла сказати. Це так. Не просто щось, якісь відповіді на запитання. Її складно було зупинити. Іноді здавалося, що вона вже довго говорить, але перебити її неможливо було. Це неможливо. Це була настільки енергія, що ми просто стояли і слухали. Це все, що ми могли в цей момент робити. Так, це було неможливо перебити, і все, що вона готувалася до ефірів, навіть коли вона записувала в себе відео на Ютуб, вона перед тим готувалася. Була в неї вдома, то в блокнотах все чітко написано, що я маю зробити. Вона складала собі план на день, і неї було вказано записати ген, скинути анонс, розумієш, подзвонити мені. Тобто в неї все було чітко сформовано, чітко в планах. Тобто вона формувала свій день. У неї було дуже багато ідей в голові. Тому вона на листку собі чітко все структуровано писала. Ти допомагала їй з цими записами? Іноді можна було побачити, що ти є десь за кадром. Ти допомагала їй з камерою? Чи це не завжди було? Як це виглядало? Тому що в неї справді багато її аудиторія з нею спілкувалася. От в цьому її робочому кабінеті, де позаду книжки, позаду годинники, квіти в вазі. І вона щось розповідає, завжди гарна, в іншому одязі, в різному одязі. Ти знаєш, вона мені завжди казала, ти мене так можеш гарно сфотографувати, ти мене так можеш гарно зняти. Тому, звичайно, що ми допомагали. Ми допомагали, і вона навіть казала, ніхто не вміє так зробити, як ти. Я собі згадала, якщо так це відійдемо від теми, в суботу, коли вона в мене була останній раз, я зварила борщ по твоєму рецепту. І ну, не знаю, чи він такий вийшов, але вона його з'їла і каже, боже, який смачний борщ. Тобто, це, знаєш, таке відчуття було. Вона ж так не любила їсти перше-друге. А це було таке відчуття, дуже приємно мені стало. Кажу, Наталя, знімає відео в себе в Інстаграм. Давай спробуємо той борщ. Ми щось там порізали і приготували маленькому банячку борщ. Це такі спогади, які зараз тільки, розумієш, формуються, і ти розумієш, настільки це все було. І вона, в мене таке враження, що вона не думала, що це кінець. Неї в останньому записі є, що там, де вона писала про ген українців, що 1.08 вона хоче щось нове писати. А 1.08 ми мали приїхати з моря. Вона казала про те, що з вересня повернуться курси української мови. Так. Вона мала почати новий цикл, в неї були чіткі плани. Попри те, що ми відзначали, все-таки переглядаючи оті, знаєш, її останні інтерв'ю, що вона така трохи втомлена виглядала. Але це звичайна втома, яка є в нас всіх зараз в час війни. І багато чого вона, знаєш, в тих інтерв'ю таке говорила,
те, що вже по кілька разів говорила, але розставляла певні акценти. Для неї було важливо ще раз це сказати. Звичайно ж, там зараз кожен каже, хто мав якесь інтерв'ю, що це якесь останнє інтерв'ю. Тут вже справа не в тому. Це були різні формати. Вона давала багато інтерв'ю. І зрозуміло, що щось в цих інтерв'ю є, їх ще будуть переглядати, переслуховувати. А вона хотіла їхати на те море? Тобто вона хотіла відпочити? Що вона тобі казала? Розумієш, вона мені казала в останній тиждень, що вона втомилась і хоче відпочити. Угу. Але вона також хотіла, щоб ми відпочили, щоб діти відпочили. І вона, звичайно... Вона хотіла, щоб ти відпочила. Так, вона про це казала дівчатам в гримерці, що їй важливо, щоб донька відпочила, щоб а вона відпочила. Побуде з дітьми. Так, вона цього хотіла. І насправді в неї було багато планів. Але цей час на відпочинок, вона казала, 10 днів, все, я відпочину, і візьмусь до роботи. І ці, які кажуть, що там останнє відео, я маю останню фотографію, там, де вона з Дмитриком. Угу. Тобто з ним. Він тоді в п'ятницю від неї взагалі не відходив. Це остання фотографія з ним. А останнє відео, це хіба відео біля Бандери, коли вона з своїм адвокатом Дмитром оголосили збір на дрони. Тому їм вдалося зібрати цей мільйон зараз, та вже навіть більше цих грошей, так. І вони закуплять ці дрони. Ми про це будемо говорити в проєкті «Говорить Великий Львів». І Дмитро теж розкаже більше, як це все буде виглядати. Це важлива її місія. Вона дуже переживала за бійців Збройних сил України. Вона так. Багато про це говорила. Для неї важливо було закінчити цю справу з судом і повернутися, принаймні формально повернутися на роботу в Львівську політехніку, відновити ось цю справедливість, несправедливість своє звільнення. Я, переслуховуючи вже зараз за ці дні, дуже багато її інтерв'ю. Я розумію, наскільки їй це боліло і наскільки це для неї було важливо, спілкуючись з людьми, які з нею говорили про це багато теж на цю тему. А Юрій Бобало висловлював тобі співчуття, ректор Львівської політехніки у зв'язку? Ні. Ну, це для тебе якесь здивування, що ти про це відчуваєш? Тому що для неї вона наголошувала на цьому, що він з нею не поспілкувався на цю тему взагалі. Мені все одно. Все. Це теж нормально. Вона казала, в неї було багато цитат, ти сама знаєш. І одна цитата, яка зараз просто до кісток прориває. «Я не боюся своєї смерті, бо такі, як я, своєї смерті не вмирають». І ще я переглядала її цитати. І зараз ще зацитую одну, яку теж важливо знати. Це найважливіше почуття в світі любити і ненавидіти. Як казала Леся, мене любов ненависті навчила. Не можна любити зло. Зло треба знищувати. Не можна толерувати зло. Не можна махнути на зло рукою. Ти махнеш, і воно прийде тебе вбивати. Розумієш, зло її вбило, але пам'ять про неї ніколи. Зло має бути покаране, як завжди казала вона. І вона зла до зла. І вона зла до зла. Це повторювала. Він буде покараний. Він має бути покараний настільки, так, що він відчув весь біль українців. Угу. Йому проще не буде. Ти згадувала, що твій чоловік воює. Він зараз ще є поруч. Як він далі буде? Він є, але на наступний тиждень він їде. Тому що тобі теж потрібен захист. А, їде. Так. Він їде захищати Україну і нас. Біля тебе був і твій батько, і він теж на фронті, наскільки я розуміла. Так, він на фронті, він їде після 9 днів в неділю. Тобто вони їдуть усі. І тоді, можливо, мені вдасться побути і поплакати. Кому була вигідна смерть Ірини Фаріон? Ти знаєш? Я не знаю.
Кому вона була вигідна? Дивує байдужість людей тоді, коли вони його бачили. Угу. А кому смерть Ірини Фаріон була вигідна? Невідомо. Там мені мама казала колись, на небі є небесна кара, є пекло і є рай. Угу. Оті, яким була смерть Ірини Фаріон вигідна, вони всі попадуть в пекло і будуть горіти під вогнем пекельним. Все. Є така книжка Іларіона Павлюка, сучасного автора. Я знаю, вас цікавить «Пітьма». Її суть в тому, що ось таке райське містечко перетворюється в пекло через байдужість людей. Основна теза про це. Тобто я не буду там все розповідати, бо може хтось не читав, захоче почитати. Але головна думка про це, що найгірше, що є, це людська байдужість, яка просто перетворює наше життя в пекло, і ми можемо навіть не помічати, в якому пеклі ми живемо через це. Як ти бачиш далі свою місію? Ти думаєш про це? От, що ти маєш робити? Чи хочеш ти щось робити в напрямку громадської діяльності? Я розумію, що це ще зараз може бути дуже рано, і ти точно не мала можливості про це думати. Але от що зараз ти відчуваєш? Ми, звичайно, будемо продовжувати її справу. Всі її проекти, що вона планувала, вони будуть зроблені. Ми плануємо створити фонд Ірини Фаріон, який буде допомагати військовим. Угу. Тобто все буде. Її справа буде продовжуватися. Вона би не хотіла, щоб ми плакали, що ми сиділи, нічого не робили, як так? Вона би казала, візьміть в руки себе і робіть роботу задля України. Тому ще, звичайно, рано казати, дуже мало часу пройшло. Але найголовніше, справа її житиме, і ми створили петицію про присвоєння їй Героя України. І за лічені секунди петиція набирає голоси. Тому, я думаю, країна має знати своїх героїв і їх не боятися. Бо її вбили, але пам'ять про неї буде вічна. А що для тебе ще гідне вшанування? Що для тебе було би важливо, щоб було в пам'ять про твою маму? Що для мене було важливо, щоб люди нарешті зрозуміли, що мова має значення. Те, що вони скандували, так, проводжаючи її на цвинтар. Що мова – це зброя. Що поки всі Україні, як казала мама, заговорять українською, тоді буде перемога. Оце важливо. А все решта ми зробимо. Україна має нарешті для себе зрозуміти, що мова має значення. За неї вбивають. Ти розумієш? Угу. За неї вбивають, не боячись вдень. Угу. При людях. Тому ворог є всередині країни. Тому якщо ми не будемо боротися, не будемо боротися за мову, а не тільки за територію, тоді наша перемога буде швидше. Ми швидше переможемо, якщо ми всі заговоримо українською. Але люди не розуміють цього. Вони цього не розуміють. Вони, подивись, скільки було на похороні море людей. Море. І до них тільки дійшло, коли людини не стало. Вони тоді це зрозуміли. Де ви були? Можливо, зміниться з часом. Але поки основне наше завдання – це, що мова має значення і мова – це зброя. Я думаю, ми можемо на цьому завершити, тому що насправді говорити ще можна багато, і говорити ми будемо багато. Ми обов'язково зробимо останній ген українців про Ірину Фаріон. Так, обов'язково.
і презентуємо його нашій аудиторії. Ми обов'язково будемо робити фільм про Ірину Фаріон, де будемо спілкуватися з різними близькими для неї людьми. Та я думаю, що з тобою ми теж будемо спілкуватися тепер частіше. Так. У мене чомусь є таке відчуття, що... Стали вона ближче, розумієш? Вона якось пролила світло, певне, на багато чого. Це справді. Вона підсвітила, і я вже про це казала теж своїм колегам, багато чого. Можливо, те, що... Ну, ми з тобою ровесниці, і я її в якійсь мірі сприймала. Це такий... Ну, тобто, вона як мама, розумієш? Так. Вона мені по віку як мама. І, можливо, це має ось таке прийти усвідомлення. Наталечко, так, Наталечко, так, так, що ж? Все зроблю. Дуже з великою завжди повагою, з дуже чіткою ієрархією. Вона до всіх ставилась так, як вона розуміла це. Це ніколи не було жодного ніякого зверхнього ставлення, ніякого те, про що пишуть, що вона надто радикальна. Я просто для мене прийшло це усвідомлення, що вона радикальна, тому що вона говорила речі, які не розуміє велика частина нашого суспільства. Що в інакшій формі вже не доходило. Вона говорила в різних формах. Яка вам подобається, обирайте. Але біда в тому, що ні в яких формах не доходило. І ти кажеш про те, що нам доведеться багато чого робити, так? І я боюсь, що багато чого доведеться робити і дітям твоїм. Звичайно. І може, і навіть внукам. Розумієш, я не хочу, щоб мій Дмитро підріс і йшов воювати. Угу. Щоб ця війна не закінчувалась ніколи. Я хочу, щоб... Тому і мій чоловік пішов воювати, щоб вона закінчила швидше. Я би кожен так відчував, а не перепливав тиск. Було би зовсім все більше.